Нова диверсія на Росії. Партизани зв'язали руки. Російський ППО у Білгороді, вибухи і задимлення. А ЗСУ продовжують знищувати парасольку російської ППО над Кримом. Про все це прямо зараз у подробицях. Партизани влаштували диверсію у Смоленську і послабили російське ППО. Про це повідомили у телеграм-каналі АТЕШ. Агент руху знищив зовнішню телекомунікацію, шафу у вежі зв'язку у селі Станички біля Смоленська. Давайте подивимось на кадри з місця подій. Як бачите, горить добре. Через пошкодження обладнання, повідомляють партизани, припинили працювати систему зв'язку російської протиповітряної оборони 49-ї зенітної ракетної бригади Збройних сил Росії, які були розміщені на цій вежі. Тому не просто так для диверсії була обрана саме вона. ПАТЕШ заявили, що після цієї невеличкої пожежі в регіоні можливі порушення стійкості системи військового управління. У регіоні помітно ослабла також система ППО, і це дозволить ефективніше завдавати ударів по військових об'єктах Московського військового округу. Чекаємо на невідомі ППЛА в області, писали відеопартизани. Поки що у Смоленській області про безпілотники не чути, а от на Білгорщині знову вибухи і прильоти. Ранок на російському прикордоні почався з повітряної тривоги і, звісно, до міста завітала бавовна. Перелякані росіяни з вікон фіксують, як їхня ППО намагається впоратись з атакою. Поглянемо. Російські ЗМІ пишуть, що сигнал тривоги пролунав близько 6 ранку, після чого почали лунати вибухи. А в небі з'являтися сліди роботи ППО. В одному з районів міста помітили задимлення, ймовірно, приземлилося щось невідоме. Ось що про це каже місцевий губернатор Гладков. Цитую: «Над Білгородом і Білгородським районом сработала наша система ПВО. Збито кілька воздушних целей на підльоті городу. По предварительним даним, пострадавших нет». Кінець цитати. Також він же традиційно заявив про пряме влучання на територію дитячих таборів. Зауважу, що губернатор спеціально акцентує саме на пряме влучання, щоб зняти відповідальність з російської ППО, яка збиває повітряні цілі, а вони у свою чергу розлітаються щокуди. Також Гладков стверджує, що наслідки на землі невеликі. Уламками ракет у Білгороді та селах Таврове та Дубове нібито пошкоджено господарську споруду, 4 приватні будинки та 2 гаражі. Але робота триває не тільки над знищенням військових об'єктів на прикордоні, про влучання в які мовчить місцева влада. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук розповів, що ЗСУ методично знищують парасольку російської ПВО над тимчасово анексованим Кримом. Далі цитую: «Втрати систем ППО в Криму, вони є на сьогодні великими, однак ще не такими критичними, як нам би хотілось. Звичайно, ворог маневрує по території українського півострова, для того і працює партизанський підпільний рух, щоб з'ясувати, де знаходяться ці комплекси і наскільки швидко ми зможемо дати по них відповідь. В будь-якому разі найголовніше – це те, що нам сьогодні вдається реалізувати стратегію знищення цієї парасольки ППО над Кримом». Кінець цитати. Київщина, Одещина, Донеччина, Дніпропетровщина, багато регіонів України сьогодні будуть без світла. Весь день будуть застосовувати графіки відключень, про це повідомили у ДТЕК. Компанія попереджає, що виділених Укренерго лімітів, наприклад, для Києва, вистачить лише на те, щоб забезпечити світлом близько 75% від усіх потреб столиці. Ось так, до прикладу, виглядав район лівого берега Києва без світла. Вулиці поринули у темряву.
У прикордонних регіонах зі світлом проблем ще більше. Через постійні обстріли у Сумах у зв'язку з відключенням світла тролейбуси зупинили рух. Вчора через влучання в енергетичні об'єкти регіону Суми довго перебували без електроенергії. Однак найгірше може бути попереду. На українську енергетику очікує важке літо і ще більш важкий опалювальний сезон. Перші проблеми України з електроенергією почалися у травні після руйнування Росією наших об'єктів генерації. Тоді атомні блоки стали на ремонт, а українці через похолодання помикали обігрівачі. Тому спочатку енергетики обмежили бізнес, а вже потім простих громадян. Експерти ж прогнозують, що ми будемо жити із дефіцитом не тиждень і не два, а наступні два роки. Тому звикайте, друзі, це буде нормальна ситуація для української енергосистеми ще дуже довго, аж до відновлення. А для відновлення ТЕС після масованих обстрілів знадобиться багато часу. 5 масованих російських атак по нашій енергетиці не пройшли просто так. Про терміни відновлення розповів виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Далі цитую. У деяких випадках це не одна, а 7 та 8 ракет на одну станцію. Тому обладнання дуже сильно пошкоджене, в деяких випадках зруйноване. Говорячи про теплову генерацію, в цілому буде вимагатися багато часу для того, щоб відновити пошкоджене. Кінець цитати. Сахарук також розповів, що зараз доводиться приймати досить нестандартні рішення для відновлення пошкоджених об'єктів, зокрема, йде розбір електростанцій у Східній Європі, які вже не працюють. Він додав, що через це цьогоріч ситуація більш критична, ніж минулого року. Щоб забезпечити нас з вами світлом, Україна продовжує імпортувати рекордні обсяги електроенергії з Європи. Але навіть це не допоможе нам перекрити весь дефіцит. Саме тому Укренерго змушене вдаватися до погодинних відключень, каже прем'єр Денис Шмигаль. Ситуація щодня залежить від багатьох факторів. Наприклад, вчора Укренерго скасував відключення в усіх областях. Знаєте чому? Тому що вийшло сонце. Відповідно, через це сонячні електростанції почали виробляти більше енергії і дефіцит зменшився. Також багато залежить і від нас з вами, як ми будемо користуватися нашими приладами, особливо у пікові години користування. Тому, друзі, закликаємо вас не тільки підписуватись на Фабрику новин, а й ощадливо використовувати електроенергію. Хороші новини зі Сходу. Українські військові збили ще один російський літак. Про це повідомили у Генеральному штабі. Сили оборони відправили у вічний політ Су-25 окупантів. Сталося це на Покровському напрямку. Таким чином, тільки за травень українські бійці збили 5 бортів сушок 4, 11, 13, 17 та 22 травня. До кінця місяця ще більше тижня, тож ця кількість втрачених літаків армії РФ може насправді зрости. Та не літаками єдиними, друзі. На півдні сили оборони знищили ще й ворожий катер. На ньому загарбники намагалися атакувати звільнений ЗСУ острів Нестрига у Херсонській області. Як бачимо, українські воїни яскраво зірвали плани ворога. Тим часом запеклі бої тривають в Овчанську. Ось так місто виглядає з висоти пташиного польоту. Окупантам вистачило 10 днів, аби не залишити на ньому майже жодної цілої будівлі. Ще кілька тижнів тому у місті вирувало життя, а нині це порожній, наполовину зруйнований населений пункт. За даними Інституту вивчення війни, російські війська дещо просунулися в Овчанську. Бої точаться у центрі міста. Аналітики також відзначають, що сили оборони відтіснили окупантів від кількох будинків і незначно просунулися у межах північно-східної частини Вовчанська. Ситуація змінюється динамічно. При цьому українські сили контролюють більшу частину міста. Утім, окупанти не сидять без діла і потроху перекидають на Харківщину підкріплення. Фактично, починається друга хвиля наступу у прикордонні. Про це детальніше розповів наш військовий оглядач Василь Пихньо. Північна група військ Росії, яка веде наступ, зокрема, і тут на півночі Харківщини, налічує тепер уже не 30 тисяч особового складу, а 50. Тобто росіяни масштабуються, вони збільшили своє угруповання. Все ще залишається так, такою ситуацією, що це є відволікаючим маневром. Утім, вони зараз підтримують цей наступ вже за рахунок перекидання своїх сил і засобів, як зазначається, зокрема, десантно-штурмових підрозділів з інших напрямків. Є певні успіхи росіян на інших напрямках. Зокрема, за даними Deep State, армія РФ просунулася біля Часового Яру та Кліщіївки.
Вони розташовані неподалік Бахмута. Також аналітики зафіксували незначні успіхи загарбників у Красногорівці на північ від окупованої Мар'їнки. У цій окупації української землі росіянам дуже допомагають авіабомби. Вони просто стирають міста і села в нуль, використовуючи фаби та каби. Та ще й вихваляються цим у мережі, публікують кадри знищення Часового Яру, Білогорівки, Вовчанська тощо. Як відомо, так, авіабомби не відзначаються своєю точністю, тому Росія однозначно накриває вогнем весь населений пункт, одномоментно знищуючи десятки будівель. Це велика проблема. Українське керівництво її розуміє. За словами Володимира Зеленського, Україна вже працює над тим, аби знайти протидію російським авіабомбам. Це питання було основним на РНБО. Якщо по РЕБ, по дронах, по ракетній програмі ми бачимо хороші тенденції, то із протидією російським бомбам ще треба дуже багато зробити. Деталі сьогодні обговорили. Альтернатив не може бути. Україні потрібні системи і тактики, які дозволять захищати наші позиції, наші міста і громади від цих бомб. І це зараз фактичний основний інструмент російського терору і просування окупанта. Цікаво, що свій повторний наступ на Харківщині росіяни планували провести пізніше. Однак виникла проблема, яка змусила їх пришвидшити вторгнення. Її озвучили фахівці Інституту вивчення війни. Вони зазначають, що Путін дав наказ наступати раніше через відновлення допомоги США Україні. Загарбники вирішили скористатися моментом, поки американська зброя та боєприпаси ще не доїхали до сил оборони. Путін продовжив зачищати російську оборонку. Полетіла голова ще одного генерала. Йдеться про начальника головного управління зв'язку Вадима Шамаріна. Він також був заступником начальника генштабу Валерія Герасимова. Генерал-лейтенанта затримали, про це повідомляють російські медіа. За їх інформацією, у Шамаріна провели обшуки. Після чого доставили на допит у головне військове слідче управління СКР. Кримінальну справу розглядали у 235-му гарнізонному військовому суді. У чому ж причина затримання? Чергова підозра у хабарництві. Слідство вважає, що права рука Герасимова завдяки своєму статусу і положенню отримував гроші за особливо великому розмірі. За цією статтею Шамаріну загрожує до 15 років в'язниці. Його вже заарештували на 2 місяці. Тож виходить, що Путін взявся за чистки не лише в оточенні колишнього міністра оборони Шойгу, а й свого чинного начальника генштабу Герасимова. Причому під приціл потрапив не абихто, а заступник командувача російських військ. Чи буде Герасимов наступним? Цілком можливо, адже російські інсайдери пишуть, що під Шамаріна копали вже давно. Мовляв, кампанія у медіа проти генерала розпочалася ще у жовтні 22-го. Тоді права рука Герасимова разом із кількома іншими особами потрапив під критику з боку ЗМІ, контрольованих Кремлем. Інсайдери подейкують, що координував цю кампанію особисто Сергій Кирієнко. Голови російських генералів останнім часом летять на всі боки. Лише минулого тижня заарештували генерал-майора Івана Попова. Влітку 23-го його зняли з посади командувача 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу. Попова підозрюють у шахрайстві в особливо великому розмірі або у складі злочинної групи. Слідчі мають докази, що генерал-майор продав 2000 тонн металовиробів, які було передано 58-й армії в рамках гуманітарної допомоги від окупаційної адміністрації Запорізької області для будівництва фортифікацій. Це затримання викликало справжню істерику у Z-пропагандистів. Вони почали заступатися за Попова і навіть поговорили з його батьком, чи дійсно генерал-майор повуха в корупції. І ось що той відповів. Да глупости какие-то, он этим никогда не занимался и не заниматься не собирался. Он честный, порядочный офицер. Он не способен на такие вещи у меня. Это ерунда какая-то. Скорее всего, что подставили, потому что они его съедают, не знают, как съесть его. Кто-то сказал там, когда воевал на Украине. Жучить, давить со всех сторон. Нагадаємо, що Попов перейшов дорогу командуванню РФ саме в липні 23-го. Його зняли з посади командира 58-ї армії після скандальної доповіді Валерію Герасимову. У ній окупант поскаржився, що на передовій немає жодних ротацій. Герасимов звинуватив Попова в панікерстві, шантажі вищого керівництва, після чого відсторонив і відрядив аж до Сирії. До цього за грати відправили головного кадровика Шойгу генерала Юрія Кузнєцова. Йому теж приписали отримання великого хабара. За версією слідства, Кузнєцов у 21-23 роках на посаді одного із начальників генштабу РФ отримав понад 100 мільйонів рублів від бізнесу. Дії на його користь.
Нині російський генерал також в СІЗО, а почалися всі чистки місяць тому із арешту Тимура Іванова. Він уже колишній заступник вже колишнього міністра оборони Шойгу. Як не дивно, його теж затримали за хабарництво. Офіційна версія: Іванов разом із другом Сергієм Бородіним за винагороду вступали в змову із третіми особами при проведенні підрядних і субпідрядних робіт для потреб Міноборони. Обом загрожує до 15 років в'язниці. Цікаво, що не потрібен Путіну став і сам Шойгу. Після інаугурації диктатор переформатував уряд і відправив міністра оборони працювати в Радбез РФ. А на його місце призначив економіста Андрія Білоусова. Експерти припускають, що Путін у такий спосіб намагається мобілізувати економіку і підготувати країну до затяжної війни з Україною і навіть до можливої конфронтації із НАТО. Росія знову накрила Харків вогнем. У місті пролунало щонайменше 10 вибухів. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. В мережі з'явилися знімки величезних стовпів диму у небі над Харковом. Невдовзі стало відомо, що окупанти вже традиційно ударили по цивільних. Зокрема, вони обстріляли транспортну інфраструктуру та один із підрозділів комунального підприємства, що займається життєзабезпеченням міста. Ще один удар армія РФ завдала по приватній компанії. За словами голови Харківської ОДА, це підприємство займається звичайним друком, у цеху з папером виникла пожежа. Тобто про жоден військовий об'єкт не йдеться. На жаль, не обійшлося й без жертв. Спершу мер Терехов повідомив про двох загиблих, шістьох поранених та одну особу, що зникла безвісти. Але згодом кількість загиблих через російські удари зросла до 7 людей. Двох жителів Харкова ще шукають. Окрім цього, 16 осіб зазнали поранень. Очільник області Олег Санігубов припустив, що Росія обстріляла місто комплексами С-300. Відреагував на цинічну атаку і Володимир Зеленський. Він дорікнув партнерам, що вони не дозволяють бити по військових цілях на території Росії. Каже, що тоді б сьогоднішніх жертв можна було б уникнути. Процитуємо. Російські терористи користуються тим, що Україна досі позбавлена достатнього захисту ППО та надійної можливості знищувати пускові установки терористів саме там, де вони розташовані, поблизу наших кордонів. І це слабкість, не наша слабкість, а світу, який уже третій рік не наважується поводитися із терористами саме так, як вони на це заслуговують. Кінець цитати. Ледь не щодня армія РФ криє міста авіабомбами та балістикою. Буквально вчора ворог скинув на Харків каби. Момент прильоту зафіксували камери спостереження. Також відео перших хвилин після вчорашніх вибухів у Харкові опублікувала патрульна поліція. На кадрах можна почути звук самого прильоту та побачити надання допомоги постраждалим. Далі увага на екран. Зараз, подожди, затягни. Терпи, терпи. Больно зараз буде. Терпіть, все нормально. Мужик, терпи, я знаю. Больно. Осторожно! Накладка турнікета 13.50. Все, тримайте за мене. Іван, приподніми. Давай. Нагадаємо, що 22 травня росіяни обстріляли кабами два райони Харкова. В Шевченківському через вибух було пошкоджено вікна у трьох багатоповерхівках, будівлі двох кафе. Також під удар потрапили автомийка, заправка, СТО, магазин, два трамваї та 12 автомобілів. Водночас у Холодногірському районі пошкоджено приміщення підприємства, яке не експлуатувалося. За попередніми даними, постраждало 12 людей, серед них 5 жінок, 6 чоловіків і 16-річний хлопець. Один із постраждалих у тяжкому стані. Продовжують загарбники знищувати Харківську область. Зокрема, 23 травня вони скинули авіабомбу на селище Золочів і знову поцілили у мирних жителів. За даними поліції, поранення зазнала одна 73-річна місцева мешканка. Також вибух понівечив будинки громадян та цивільну інфраструктуру. Що означають ці масовані обстріли, що російська армія готується йти на Харків? Відповідь дала українська розвідка. ГУР стверджує, що бої і просування окупантів у прикордонні поки не є наступом на Харків. За словами Юсова, це лише прикордонна операція і сил для прориву до обласного центру в армії РФ недостатньо. Утім, це не заважає окупантам стирати місто з лиця землі. Нагадаємо, що мер міста Харків Ігор Терехов зазначив, росіяни хочуть перетворити місто на друге Алеппо. Тобто, якщо не захопити Харків, то просто знищити його бомбами та ракетами. Республіканці закликали Джозефа Байдена дозволити Україні бити по території Росії західною зброєю. Це сталося під час слухань у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів. Переконати Білий Дім дати згоду намагався республіканець Майкл Маккол, цитуємо його далі. Вони не зможуть домогтися перемоги з тими обмеженнями, які ви на них наклали, коли країна не може себе захищати і відповідати на удари, кінець цитати.
підтримують цю ініціативу і в американському сенаті, зокрема сенатор Джим Ріш. Далі його слова. Україні слід дозволити захищатися. Крапка. Якщо це означає, що потрібно уразити російського бомбардувальника, який пускає ракети по українських цивільних з повітряного простору Росії, Україна повинна мати можливість завдати такого удару. Кінець цитати. Виступив за навіть спікер Конгресу Майкл Джонсон, який тривалий час блокував рішення про пакет підтримки нашій державі на 60 мільярдів. Він закликав Байдена дозволити українській армії вести війну так, як вона вважає за потрібне. Цитуємо. Українцям потрібно мати здатність завдавати удару у відповідь. І вважаю, те, що ми намагаємось займатися мікроменеджментом цих зусиль, не є правильним для нас. Кінець цитати. Зауважимо, що не лише Вашингтон забороняє Україні бити своєю зброєю по військових цілях у Росії. Для більшості інших партнерів це також табу. Серед них Франція. Голова Комітету у закордонних справах парламенту Жан-Луї Бурланш написав листа Макрону. В ньому він закликав взяти, за приклад, Велику Британію і зняти відповідну заборону для сил оборони. Очевидно, що головне рішення за Пентагоном, інші партнери будуть наслідувати їх приклад. На жаль, поки що позиція США не змінилася, і її озвучив речник Пентагону. Цитуємо його далі. Як підкреслив раніше міністр оборони Ллойд Остін, наша політика не змінилася. Ми зосереджені на забезпеченні України для звільнення її суверенної території. Ми збираємося продовжити ці розмови з нашими українськими партнерами, а також з нашими міжнародними союзниками. Кінець цитати. На вже згаданих слуханнях у Конгресі був присутній Ентоні Блінкен. Усі питання щодо заборони на використання зброї адресували саме йому. Держсекретар ухилився від прямої відповіді і натякнув, що сама наявність в Україні західного озброєння вже успіх. Послухайте далі, цитуємо. Ми надали Україні необхідну допомогу, фактично США згуртували 50 країн по усьому світові, аби стати на захист України і не дати їй бути стертою із мапи, як то хотів би і прагнув Володимир Путін. Ми згуртували міжнародну спільноту, щоб розділити цей тягар, кінець цитати. Але цікаво інше. Схоже, що сам Блінкен не проти зняти усі заборони. Ну, принаймні, про це пише «Нью-Йорк Таймс». Видання зазначає, що держсекретар після нещодавньої поїздки до Києва порушував це питання в Білому домі. І тепер між радниками Байдена точаться запеклі дискусії. Водночас агентство Bloomberg пише, що певні зрушення можуть бути найближчим часом. І Байден таки дасть карт-бланш ЗСУ. Аргументи Bloomberg такі. Раніше стратегія Байдена змінювалася. Він неодноразово відмовлявся надати Україні певну зброю, побоюючись ескалації. А потім поступився. Є натяки, що позиція США щодо транскордонних ударів також може змінитися, кінець цитати. Зрозуміло, що Україна обома руками за. Секретар РНБО назвав заборону використовувати хаймерси атакам по цілях в РФ несправедливою і наголосив, що окупанти не змогли б просунутися у прикордонні Харківщини, якби Вашингтон зняв заборону. Переконує партнерів і Володимир Зеленський. Каже, що це рішення потрібне лише для того, аби ефективно захищатися. За словами президента, армія РФ обстрілює українські міста із позицій в найближчих селах до кордону, бо знає, що ЗСУ не зможуть відповісти. Цитуємо. Як нам захиститись? Ми можемо бити або по ракеті, яка йде на територію України, або бити по літаку перед запуском. Бити по ракеті – це мати ППО. Бити по літаку – мати відповідну зброю. Зброю і дозвіл. Кінець цитати. Очевидно, що заборона досі діє з політичних причин. Вашингтон боїться, що дозвіл призведе до ще більшої ескалації у війні і розгніває Кремль. Друзі, напишіть нам в коментарях, будь ласка, свою власну думку. Чи змінить Байден свою позицію і до яких наслідків це може призвести? Атака на Росію на Татарстан полетіли дрони. В регіоні оголосили повітряну тривогу, а місцеві жителі спостерігали в небі ось таку картину. Далі увага на екран. Вже невдовзі російські медіа повідомили про вибухи та задимлення у Нижньокамську, що на схід від Казані. Кадри із наслідками атаки в мережі почали публікувати місцеві мешканці. Подивимось. Російська влада завчасно почала евакуювати працівників критичних підприємств у Нижньокамську. Зокрема, через загрозу БПЛА на вулицю вигнала співробітників нафтопереробного заводу «Танеко», заводу «Оргсинтез» і підприємства «Таїф».
Роботу призупинили також аеропорти Казані та Нижньокамська. Керівництво заборонило приймати та відправляти літаки, деякі рейси довелося затримати. Ймовірно, дрон намагався атакувати завод окупантів, де вони виробляють шахеди. Аналітики припустили, що для цього БПЛА пролетів більш ніж 1200 км. У Міноборони РФ традиційно заявили, що зуміли збити безпілотник в небі над Татарстаном. Про падіння уламків, руйнування чи жертви в повідомленні не йдеться. Водночас в мережі припускають, що дронів було два. Перший нібито вдалося збити російський ППО, натомість другий спокійно долетів далі. Поки що підтвердження цієї інформації немає. Зауважимо, що в Україні вже є БПЛА, які здатні летіти на тисячі кілометрів і вражати об'єкти ворога. Попередньо в небі над Татарстаном очевидці бачили один із них – БПЛА на базі літака А-22 «Фоксбет» або «Летюча лисиця». Це апарат, що його модифікували під дрон «Камікадзе». А-22 виготовлений в Україні, його базова вартість становить 90 тисяч доларів, це трохи дорожче, ніж один американський «Джевелін». Безпілотник на базі А-22 здатний подолати більше тисячі кілометрів і нести на борту сотні кілограмів вибухівки. Видання Forbes зазначає, що цей літакоподібний дрон фактично є дешевою заміною дороговартісних ракет. Його єдиний недолік – це низька швидкість. Щонайбільше 200 км на годину порівняно із майже 1000 км на годину, яку може розвивати Storm Shadow. Цитуємо далі. Це дешевше, ніж українська крилата ракета «Нептун», яка коштує близько 500 тисяч доларів. І це набагато дешевше, ніж крилаті ракети «Storm Shadow» вартістю 3 мільйони доларів. Як бонус, А-22 з дальністю польоту приблизно в 600 миль випереджає «Нептун» і «Storm Shadow», обидва з яких летять не далі, ніж 320 км. Кінець цитати. Востаннє російська влада заявляла про атаку безпілотників на Татарстан 15 травня. Не варто забувати і про успішні удари дронів у цьому регіоні, що сталися 2 квітня. Вибухи лунали в особливій економічній зоні Єлабуга, де розташовані підприємства з виробництва шахедів, а також в Нижньокамську, де БПЛА атакував нафтопереробний комплекс. А вас, шановні глядачі, я закликаю підтримати наш канал, поставити вподобайку і підписатися на «Фабрику новин». Щиро вдячний вам, що залишаєтесь з нами. Дякую за увагу і до зустрічі.